Я Каяф Олег Олексійович. Я Ланський Вадим Олексійович. Мицак Дмитро Віталійович. Я Михайлінчик Василь Володимирович. Майстер спорту міжнародного класу легкої атлетики. Восьмикратний чемпіон України. Майстер спорту з легкої атлетики. Багаторазовий чемпіон України. Гірськолижник. Олімпієць. Заслужений майстер спорту з гирьового спорту. П'ятикратний чемпіон світу. Взяв в руки зброю для того, щоб захистити свою рідну країну. Український народ та свої сім'ї. Закликаю всіх вступити в ряди захисників України. Ми обов'язково переможемо і повернемось на свої спортивні майданчики. Слава Україні!